трьох дітей, і це, напевно, мій найбільший зараз клопіт є. Освіта є дуже дорога. Освіту дістати не проблема. Якщо ти вчишся, ти можеш взяти кредит, але після того ти будеш мати якісь нереальні цифри кредиту. Гарвард коштує 60 тисяч на рік, мені здається, якщо я не помиляюсь. Ну і місцеві коледжі вже 15 тисяч на рік. Треба, я говорю, американськими карбованцями, так. І ти можеш гарно написати гранти, люди подають на все можливі гранти, і є багато грантів, на які ти можеш подати, але знову ж таки треба добре вчитися, мати дуже добрі оцінки, і конкуренція просто шалена. Багато азіатів є, які просто вчаться, які не вилазять з тих книжків. Щоб їх перевчитися, там кількістю не візьмеш, там треба якістю брати, зрозуміло. І можна наводити приклади Білла Гейтса, якому та освіта навпаки перешкоджала. Якраз Стів Джобс покинув коледж, тому що йому просто було того. То, куди ти йдеш, визначається тим, звідки ти прийшов, тобто стежкова залежність. Так, бачиш, як на туристів, але дуже схоже на дорогу. Суботу, неділю, як я не знаю, як на Хрещатику. Тут є такі місця трошки страшнуваті. Це є місто, називається Форестхіл, ми коло Авбурно. Багато є доріжок, всі промарковані на різний рівень. На ровери, на коні, на піший прохід. Внизу є річка, де можна собі брати човником плисти. Америка чим добра, що тут є повний спектр. І багато людей ходить в суботу-неділю. Важко знайти місце, де припаркуватися. Ну, що треба, щоб відпочити? Треба сюди приїхати. Якщо не маєте грошей приїхати, можна прибігти, якщо любите довго бігати. Я бігаю. Яка різниця, чи в тебе добрий ровер, чи в тебе поганий ровер, ти все рівно можеш приїхати. Я думаю, ніхто з тебе не буде сміятися, чи в тебе добрий ровер. Власне, тут немає тих понтів. Тобто є люди, які їздять на мерседесах і лексусах, є люди, яким на то залежить. Є люди, які їздять на порше, але можуть бути дуже прості. Тобто, але на то ніхто не дивиться. Я, власне, думаю, що треба скерувати ті грошики, щоб тут бути і дітей вивозити. Або скеровувати на їхній розвиток. Ми залюбки їх відправили того літа на пластовий табір в Огайо. Я думаю, тут теж дуже добра інвестиція. Воно коштувало нам, може навіть трохи дорожче, ніж би нам до України поїхати, бо інші ціни. Але я думаю, мені не шкода, я не їжджу на Порше, але я люблю інвестувати в своїх дітей.